Геморой Флебудія 600. Рожеві французькі таблетки при геморої. Просто запий водою. Американський телеканал CNN розповів про нібито таємні переговори між Україною та Росією, після яких захисників Азовсталі вивели звідти. Йдеться про те, що після наказу російського диктатора Путіна у квітні 2022-го заблокувати комбінат Азовсталь, який обороняли українські бійці, невелика група з представників України та Росії почала таємні переговори про припинення облоги. Зокрема, до неї увійшли депутат Верховної Ради та два високопоставлені генерали з Кремля, йдеться в матеріалі CNN. Зокрема, мова йде і про нардепа від округу в Донецькій області Олександра Ковальова, який розповів телеканалу, що був посередником на ранніх стадіях переговорів. За даними ЗМІ, у 2014 році він займався вивезенням беркутівців із бази в Києві після Євромайдану. Сам каже, що допоміг їм втекти, аби, цитую, запобігти подальшому кровопролиттю. А коли російський штурм Маріуполя і Азовсталі затягнувся, цивільні і сотні постраждалих залишилися без допомоги, Ковальов, мовляв, почав думати, що хтось має спробувати, цитую, зупинити це божевілля. За словами парламентаря, багато інших людей безуспішно до того намагалися домовитися про доступ до оточеного комбінату. Зокрема, як він каже, до нього було 11 невдалих місій, і ніхто не вірив, що туди взагалі можна дістатися. Про свої плани він розповів головному керівнику головного управління розвідки Кирилу Буданову. І хоча той сумнівався в його шансів, але в його шансах, але все ж схвалив цю ініціативу. Спершу нардеп скористався контактом ФСБ у Москві, зв'язавшись із колишнім агентом СБУ, зрадником Валентином Крижановським, який перейшов на бік Росії ще у 2014-му. Вперше на захоплення Росією територію Ковальов нібито вирушив 25 квітня, аби полегшити проходження через блокпости та зв'язатися із командирами Азову. Він, мовляв, отримав від Буданова секретні паролі та зашифровані пристрої зв'язку. І розповів, що Маріуполь був фактично стертий з лиця землі, а для того, аби дістатися до заводу, потрібно було домовитися про припинення вогню. Ну і, зокрема, на фото від 27 квітня Ковальов разом із Крижанівським та генерал-лейтенантом 8-ї гвардійської загальновійськової армії Південного військового округу Росії Андрієм Сичовим на прізвисько Дон сиділи, от як ви бачите зараз на цій світлині, просто посеред дороги за невеликим столом. Останній керував штурмом Маріуполя і за чутками змінив генерал-полковника Олександра Журавльова після перших невдалих етапів війни. Нардеп каже, що просидів із Сичовим тоді увесь день. Ну і Ковальов розповів, що наполягав на порятунку передусім дітей, жінок і поранених та допоміг переконати росіян. А він повернувся до Маріуполя за стіл переговорів уже 9 травня. Цього разу, за його словами, переговори з обох сторін пришвидшились. До цієї миті Буданов наполягав, щоб на усіх зустрічах були присутні його представники, і відправив свого першого заступника Дмитра Усова. Росіяни вирішили тоді, що їм теж потрібно посилити свою гру, пише CNN. Тоді за столом переговорів з'явилися два високопоставлені генерали з російської військової розвідки. Ну і йдеться про другого за рангом командира ГРУ генерал-лейтенанта Алексєєва і генерал-майора Зоріна. Перший потрапив під санкції Сполучених Штатів у 2016 році за масштабну кіберактивність, зокрема і за втручання в американські вибори. А через 3 роки під обмеження ЄС і Британії за отруєння Скрипалів новачком у Солсбері. Зорін же був посланцем Путіна в Сирії, де активно брав участь у переговорах між режимом Асада та опозицією і повстанським угрупуванням. От давайте детальніше ще почуємо фрагмент з матеріалу CNN. Їхня участь проливає світло на важливість, яку Путін надає вирішенню тупикової ситуації довкола Азовсталі та захопленню Маріуполя, щоб забезпечити довгоочікуваний сухопутний міст між Кримом і Росією. Протягом багатьох років Україна була частиною портфеля ФСБ. Передача контролю над війною ГРУ ознаменувала сейсмічний зсув у поглядах Путіна на цю службу. Ну і за словами Ковальова, Алексєєв регулярно робив перерви в переговорах 9 травня, щоб зателефонувати в Москву. Як він зрозумів, той мав прямий супутниковий зв'язок із
Міноборони, а журналіст-розслідувач проекту «Белінкет» Христо Грозів вважає, що Алексєєв міг доповідати секретарю Радбезу Патрушеву. Згодом відбувся вже третій візит, як пише CNN, Ковальова до Маріуполя. 16 травня він записав відео, на якому видно, як російську делегацію зустрічає група людей з щонайменше 6 українських бійців, серед яких і командир Азову Денис Прокопенко. Ну і після початку вже серйозних переговорів умови були такі: припинення вогню з обох сторін, здача Азовсталі та цивілізовані умови для наших військовополонених і обміну. Нардеп заявив, що росіяни це виконали, і того ж дня розпочався вихід захисників із комбінату. Також Ковальов розповів, що більшу частину переговорів щодо Азовсталі делегував українській розвідці, але показав CNN-лист із подякою від Буданова, який той передав голові парламенту. УГУР, зазначу, відмовилися коментувати участь нардепа в переговорах, але підтвердили участь Усова.